в Сполучених Штатах вийшов такий федеральний закон, який звільняє лікаря і клініку від кримінальної відповідальності в тому випадку, як він повідомляє про ту чи іншу медичну шкоду, яка була надана пацієнту, коли він звернувся за медичну допомогу. Подібні закони є і в інших країнах, які дійсно звільняють від цього, від кримінальне покарання, але це не звільняє від там адміністративної відповідальності, від відшкодування відповідного і так далі, тому подібне.